Последний раз мы обнялись с ним там на пороге военкомата, помолились, и ребята пошли. Библия, Евангелие от Иоанна. Это сказал Христос, не удивляйтесь ему, ибо наступает время, придет время, когда все, находящиеся в гробах, воскреснут, творившие добро, воскресение жизни. И Христос сказал, нет больше той любви, нет большей любви, чем если кто отдаст душу свою за ближнего. Парень заплатил высшую цену. Даник один из тех ребят, тысяч ребят, благодаря которым наша страна устоит. У жизни над смертью поставлена точка. Мы будем жить вечно. И это точно, сказал поэт. Боже, я молю за Украину, Боже, молю тебе за людей. Ты прости, ты спаси, и мили свои нам явы. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму і тебе саме радість ми. Ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав, нас записав. Я не успел нашу фирменную кепку поносить. Кожен, хто вибирає шлях воїна, воїна-захисника, після загибелі стає ангелом захисту, ангелом помсти. Дякую тобі, побратим, за твій вибір, за те, що ти був вірний військовій присязі, вірний українському народові. І за це поклав саме найголовніше, саме найцінніше своє життя. Кожну весну, кожен цвіточок, кожен лепесточок проповідують нам воскресіння. Воскресіння. Мертві дерев'я зацвітуть. Мертві во Христі воскреснуть. Складу Збройних сил України, грамоту пошани та скорботи, за славним захисником рідної землі, даний він, та прапор його країни. Все тепер належить вам.